щедрівки на Дніпровському вокзалі. Для містян і подорожуючих виступили дитячі вокально-хореографічні колективи. Спочатку заспівали на сходах перед центральним входом, а потім показували вертеп всередині, біля ялинки. 11-річна Соня займається у творчій студії вже четвертий рік. У майбутньому хоче стати хореографинею, як мама. Розповідає, до заходу готувалися 2 тижні. Нам дуже непривично виступати на вокзалі, але ми сюди прийшли, тому що хочемо поздравити всіх. Подібне дійство у Дніпрі влаштовують вперше. Дніпрянка Юлія сподівається, що це стане доброю традицією. На вокзалі це супер. Люди проходять, люди улибаються, посміхаються, хтось кудись їде, хтось додому. А пані Іраїда приїхала з Німеччини провідати доньку у Покрові. Перший раз такої бачите? Перший, так? Так. Пусть всі будуть щасливі, так як люди дійсно живуть в Германії. От що, так, то поздравляю, желаю всього самого найкращого, щоб мечти збивались, ну і здоров'я. Щоб не було ніяких бід, і сльози були тільки від радості. Застеляйте столи та все кили, мами, радуйся, ой, радуйся, земля, син Божий народився. Молодь Дніпра також долучилася до традиційних святкувань. Сучасний варіант українських вечорниць під назвою «Молода вовчиця» влаштували у кузні української інтелігенції. Організаторка заходу Марина Прахова вважає, що звертатися до традицій наразі необхідно, аби пробуджувати у людей національну самосвідомість. Молоді важливо показати, що українська культура – це те, що зараз модно, весело і круто, і що це не якась там пильна історія. Модернізовані народні ігри для відвідувачів та відвідувачок підготувала історикиня Валерія. Валерія Лавренко. 2, 3. Валерія розповідає, з кінця 18 століття для української молоді вечорниці були місцем для нових знайомств і розваг. Як правило, на вечорниці збиралися у місті, де жила або вдова, або жінка, в якої чоловік був на військовій службі. І за те, що вона надавала своє приміщення, молодь їй допомагала по господарству. Наталія Галіс народилася на Західній Україні. Каже, випадково дізналася, що її мама колись брала участь у вечорницях. Тож дівчина зацікавилася і прийшла подивитись, на що це схоже. Я вже давно не була на місці свого народження і просто хочеться трішки ось туди поринути, повернутися, тому що скучаю. Крім ігор, у програмі заходу були гадання на розтопленому воску, майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки, виступи музичних гуртів. Кому ви дістанетесь голосом Дарта Вейдера? Хто ж там закричить, коли я йому скажу, я твоя мати? Георгій Марков, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.